Я сьогодні хочу представити нового спортивного директора. В минулому один із провідних футболістів сучасної вже України, десятки матчів за національну збірну, володар європейського кубку УЄФА. 42-річний уродженець Луцька В'ячеслав Шевчук – екс-гравець збірної України та Донецького Шахтаря. З останнім у 2009 році він виграв кубок УЄФА. Кар'єру футболіста В'ячеслав Шевчук завершив у 2017 році. Після цього був тренером Донецького Олімпіка та телеекспертом. На посаді спортивного директора Вереса В'ячеслав Шевчук змінив Ореста Баля, який відтепер буде заступником генерального директора рівненського клубу. Я впевнений, що вже навесні наша команда буде грати на цьому стадіоні, і наш головний тренер з гравцями покаже такий рівень гри, що буде наші вболівальники, 12-й гравець буде тільки гнати вперед. Останні роки у Рівному не дуже добре розвивався дитячий футбол. Це одне із головних. Нам потрібно розвивати молодих гравців, дивитися на академію, давати можливість місцевим хлопцям розвиватися. Ну, також ми будемо запрошувати молодих гравців із України і з зарубіжжя. Дуже важливий момент – це те публісіті та впізнаваність В'ячеслава, яка сьогодні є взагалі в футбольній спільноті. Тому це його імідж і те, що він є і експертом, і на телебаченні. І для нас це так дуже важливо, бо Верес завжди буде концентруватися на розвиток аудиторії. Ми розуміємо, що футбол – це масовий вид спорту. Ми розуміємо, що без аудиторії ніколи ми не досягнемо стійкості. У травні цього року за підозрою у керуванні на підпитку В'ячеслава Шевчука зупинила поліція. Пройти тест на наявність в крові алкоголю він відмовився та почав штовхати патрульних. На наступний день В'ячеслав Шевчук вибачився за свою поведінку. Сьогодні ж на наше запитання, чи не вплине цей інцидент на імідж Вереса, відповів так. Це моя велика помилка, хай буде в житті. Я на слідуючий день зранці вибачився публічно, пішов з каналу. Це потрібно було зробити перед вболівальниками, тому що я десь був приклад. І це хай буде це поганий приклад для других хлопців, там, що це не потрібно робити. Тетяна Климчук, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.